Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні знову невеличка розпаковка, знову продукція від Vector Optics. І це стало можливим завдяки друзям з групи «Оптика для ЗСУ» з Фейсбука. Посилання буде під відео. Приціл невеличкий і приціл призматичний. Парагон 4х24, мікропризма. Як бачите, тут є підкова, яка підсвічується з крапкою всередині, і сітка вимірювання дальності для виносу по вертикалі. Отакі от параметри, можливо, комусь буде цікаво. Просто хочу зробити швиденький невеличкий огляд із невеличким порівнянням. Vector Optics, звичайно, розпаковочка, карточка пожиттєвої гарантії, я так розумію. Невелика інструкція, які бувають, до речі, сітки. Як можна побачити, тут сітка WEPS MSR, MBR в MOA, а WEP CDA, вона має круглу форму, ну, то, мабуть, якийсь інший приціл. Так, і, до речі, там було показано, що є такий майданчик невеличкий під коліматор, але все по порядку. Ліпочка ПВХ для, як він називається, фішка казино. Це, здається, знижка на серію прицілів Continental, можливо, не знаю. Мікрофібра для протирки і сама мікропризма. І що тут ще є? Це, здається, підвищувальна проставка, ключик, причому він, здається, або такий цупкий пластик. А тут всередині торкс. Що тут ще? Довші гвинтики. І це кілфлеш, сітка, яка накручується на приціл спереду. Все це поки що нам не потрібно. Давайте з пакетиків подивимося. Ну, я думаю, це теж не потрібно. Ключик? Ні. Ключик, можливо, буде потрібний, щоб показати, як встановити. Хоча, чесно кажучи, вже заодно і встановлення показувати. Проставочка. Ну, добре, хай поки що лежить. Гвинти не треба. Можна взяти. Зразу витягти кілфлеш насадку на об'єктив і дістаємо сам приціл. З пакетику отакий от по розмірам приціл, сантиметрів, ну, мабуть, 8. До речі, є підстройка діоптрій, що не в кожного прицілу зустрічається. Збоку клавіші включення, виключення і підвищення, пониження яркості самої прицільної марки. Як бачите, написано, це мікропризм 4X з отаким величезним окуляром. До речі, я забув показати одну штуку цікаву, що тут написано на самій коробці. Призма з підсвіткою Long A Реліф, тобто для великого айреліфу можна, ну, в залежності від зору, ближче або далі, просто дивитись в сам приціл, тобто швидке скидання, швидке прицілювання через цей приціл. Спереду трохи зменшений об'єктив, чесно кажучи, не на всю трубу, можна так сказати. Тому я, мабуть, зразу вкручу сюди кілфлеш, і, в принципі, він тут може жити постійно. Як бачите, тут невеличке гумове кілечко є, щоб не розкручувалось сам кілфлеш. До речі, здається, алюмінієвий, теж зроблений, як і корпус самого приціла. Підстройка вертикаль-горизонталь. Ось сюди на саму цю лапку в разор можна проставочку поставити висотою 3 мм, але
і так доволі вона висока. На двох гвинтах тримається, і зверху, як уже було показано, є майданчик під встановлення невеликого коліматора типу Доктор або Триджікони РМР і ще певної кількості. Чи є сам майданчик, чесно кажучи, ну здається, це, до речі, таке щось, не знаю, з такою висотою прицілу, чи згодиться, наприклад, як цілик. От, але, ну, хто його знає, можливо, приблизно кудись прицілитися можна. Це треба буде спробувати. Але от в такому вигляді, мені здається, буде трошки заважати і чіплятись. Тому я би цей майданчик, чесно кажучи, замінив. А чи буде я сюди ставити якийсь приціл? Ну, побачимо, чесно кажучи. Більше всього мені сподобався величезний окуляр. Давайте я покажу на прикладі тих же самих комплекту колімотор і магніфаєр серії Maverick. Один однократний, ну, без збільшення, друга генерація, 22-га лінза, так як і тут. Тут уже трьохкратний магніфаєр в мілах іде. 22-й діаметр лінзи. Просто чисто візуально подивитися по розмірам, щоб ви зрозуміли, що з себе представляє один і другий комплекс, і що вони будуть по вазі, до речі, представляти себе. От, наприклад, коліматор і до нього магніфаєр. І це, скажу зразу, 3Х. Тобто важать вони, ну, разом більше, ніж цей приціл. І якщо звернути увагу, то призма буквально трішечки більша, ніж коліматор. Але у коліматора дуже малий окуляр. І навіть якщо близько його поставити до ока, то не дуже зручно ним дивитися. Особливо в комплекті з магніфаєром. Тут, до речі, працює чи ні? Тут, здається, нема підстройки діоптра. Так, немає. Тут можна тільки по вертикалі, горизонталі. Коротше кажучи, цей комплект мені не дуже сподобався, тому що все одно є люфт на магніфаєрі. І не досить гарно вони по результатам працюють. Тому вони в мене просто валяються в шафі. От. А тут я вам показую для порівняння. І, як я вже казав, 3Х, а тут 4Х. Тобто це в рази краще, з великим окуляром, просто картинка бомбічна. Зразу вскидуєшся, дивишся, навіть коли так просто приціл дивишся, тримаючи в руках, дуже швидко можна навестися. Приціл повністю розкривається, тільки коли він встановлений на зброю, наприклад. Ну і для порівняння з конкурентом, давайте я вам покажу, наприклад, той же самий трьохкратний призматичний приціл від Primary Arms. Розмір його, звичайно, трошки менший. Але і окуляр у нього менший. Я зараз не буду повертати, я не зможу повернути вам гвинтівку. Просто по розмірам він трохи менший, але все-таки трикрат. Окуляр менший, але теж є підстройка до діоптру. Я все-таки думаю, що пізніше я зроблю по кожному з цих прицілів окремі відео. Про пристрілку не знаю, можливо, просто як краще куди стріляти, які він показує результати, кожен цей приціл. А потім порівняю їх вже між собою більш детально. Тому зараз все-таки показувати вже не буду, зараз просто розпаковочка, але мені дуже подобається сам по собі приціл. До речі, тут в комплекті так, немає пігулки батарейки, тому треба поставити. Але я зазвичай цілюсь просто по самій сітці. Я рідко коли включаю підсвітку, особливо якщо буде сонячний день, то сенсу особливо в ній нема. А може навпаки є. Я ж кажу, я просто рідко вмикаю,
Тому на різній яркості воно по-різному працює. Я поки що пробував покрутити діоптрійну налаштування собі під своє око. І більш-менш вже так вистав, але доволі туго працює. Тому це гарно, не буде саме змінюватись, розкручуватись. Ну, давайте спробуємо подивитись. Можливо, як встановити його на невеличкий карабін такого плану. Як воно буде виглядати в результаті. До речі, тут підпружинена відповідна планка, яка притискає до планки пікатіні. І є один упор. Як бачите, це разор так званий повишаюча стійка на коротких гвинтах зараз тут. Якщо поставити, я вже сказав, цю приставочку 3-мм, буде трохи вище. Я сподіваюся, для арки нормально, я хотів спробувати все-таки на калаші цю штуку використовувати. Так, аероліф треба довгий, тому десь приблизно ось тут, мабуть, треба ставити. І буде приблизно так виглядати. Вся ця справа. Так, попередньо трошки притиснути до планки пікатіні, і потім затиснути інший гвинт. Приблизно ось так. Ось так буде виглядати. Ну, зараз болтається, я сильно не підтискав, але просто сам факт, як можна встановити в залежності від прикладу, де у вас буде око стрілка. На цьому поки що все. Розпаковочка. Пишіть свої запитання, що ви хочете побачити, можливо, які тести, що з чим порівняти. Чим більше буде від вас коментарів, тим краще і для каналу, і, можливо, вийде якийсь тест і огляд цього призматичного прицілу в мене на каналі. Тому чекаю ваших коментарів, пропозицій і так далі. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Підписуйтесь, діліться. Щасливо!